Я думаю, що є дві можливості. Або робити хорватський варіант. Це що ви маєте на увазі? А хорватський варіант – це таке. В 91-му році Югославія зупинилася як держава. Хорватія, нова незалежна Хорватія, програла війну проти югославських збройних сил, які стали сербські. На території Хорватії були набагато більші заморожені конфлікти, як на території України. Були три. Вони контролювали ці сербські частини території, контролювали одна третина території Хорватії. Хорватія дочекала 4 роки, вона отримала багато грошей з діаспори, багато фінансування збройні, тренування, нові зброї, модернізувала свої сили, збройні сили і поліційні сили. Дочекалася до 95-му році, і тоді почалася війна проти цієї сербської території, Бліцкріг, і за кілька тижнів вона виганяла сербські ці заморожені конфлікти з її території і виграла війну. Це можна робити також в Україні. Я думаю, але треба дочекати, бо поки що українські військові сили не є достатні, і сили Національної гвардії не є достатні це зробити. Це треба почекати. Треба не тільки отримати зброю з Сполучених Штатів Америки, з Заходу. І також Україна має можливості купити. Не можна всюди шукати безплатні ланчі. Україна не є під якимось бойкотом. Вона може також сама купити з якимись кредитами, купити західні збройні сили, чи ізраїльські, наприклад. Але треба почекати. Другий варіант, другий сценарій, це є робити референдум і сказати, що цей існуючий де-факто кордон є новий кордон. Маєте на увазі посередині Донецької області, так? Так, так. Так. Фактично президент Путін не отримав це, що він хотів отримати. Він думав, що російськомовне населення в східній і південній Україні буде його підтримати. Це не сталося. Були сутички, особливо в Харкові, в Одесі, в березні, в квітні. Це не вдалося виграти, бо там відродилося російськомовне патріотичне населення. І українські патріоти виграли в Харкові, в Одесі. В Запоріжжі, в Дніпропетровськ, Херсон і Миколаєві взагалі, я би не казав, там відбулося якісь проросійські настрої. А в Донбасі якраз, навіть в Донбасі Владимир Путін тільки отримав контроль над приблизно третиною території Донецької і Луганської області. Я думаю, що як більшості українців, я думаю, би хотіли не більше воювати, бо особливо люди, які живуть в території ДНР, ЛНР, дуже багато з них ненавидять нас, і зробити новий кордон. Але це, я думаю, що це сьогодні, це, мабуть, неможливо, щоб президент Порошенко це зробити, бо це зарано. І дуже багато, особливо ті волонтери і праві сили, як правий сектор, чи там Азов, батальйон Азов, буде проти того. Але я думаю, що серед населення це буде мати велика підтримка. Питання в тому, чому? Путін дуже хоче не забрати до себе Донбас, цей частини, які контролює. Він хоче, щоб було в Україні заморожений конфлікт, тоді він має можливості впливати на політика в Києві. Якраз як Україна зробить це як сучасний, існуючий де-факто кордон, реальний кордон, тоді вона може дати Владимиру Путіну, будь ласка, у вас є різдвяний презент. Цей заморожений конфлікт, який ви зробили, створили, будь ласка, це вам назад дати. Я думаю, що можна або так, або так. Або зробити новий кордон, або почекати 4 роки і робити хорватський варіант.